Вот это вот. 10%. Спортсмени і представники команд. Завчасно готуйте спортсменів. Наступна пара. Шинкаренко Даниїл, Клочко Владислав. Опалатенко Артем, ручку підняти. Готується Денівський Юрій, Кривач Олексій. Після них Пелехай Іванюшин. Кашпур, Жовтий Шалом. Пелехай Антон, Чернігів, Іванюшин, Владислав, Херсон. Опалатенко. Через пару готуються. Пелехай Антон, Чернігів, Іванюшин, Владислав, Кашпур, Жовтий Шалом. Готується Шинкаренко, Даниїл, Кулачко, Владислав. Це наступний бій. Опалатенко руку підняв. Кашпур руку підняв. Кашпур, де спортсмен? Швидше вдягається. Перший, кого викликають? Синій шолом. Другий – жовтий шолом. У цій сутичці перемогу здобув удушливим Сухенко Максим, Полтава.